Відповідно до стратегічних напрямків діяльності Української федерації хортингу протягом 2014-2016 років нами було проаналізовано наступні нормативні документи. Проєкт концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді у 2015-2018 роках та методичні рекомендації з організації патріотичного виховання дітей та учнівської молоді у 2014-2015 навчальному році. І визначено, яким чином реалізуються основні вимоги зазначених документів у навчально-тренувальній та виховній системі хортингу, а саме в процесі національно-патріотичного виховання спортсменів-хортингістів. Невеличка інформаційна довідка. Хортинг – це національний вид спорту України, заснований на культурних, оздоровчих і бойових традиціях українського народу. Сучасний український хортинг – це універсальна система та змішане єдиноборство, що втілило в собі найбільш ефективні прийоми спортивних та прикладних єдиноборств і бойових мистецтв. Виховна і філософська основа хортингу – здоровий спортивний дух людини та славні традиції наших войовничих пращурів – козаків Запорозької Січі. Основна мета хортингу – популяризація і підвищення ролі фізичної культури та спорту, патріотичне виховання, залучення дітей та юнацтва до здорового способу життя, відвернення їх від шкідливих звичок, виховання особистості в дусі добропорядності, патріотизму та любові до своєї батьківщини. Згідно з концепцією національно-патріотичного виховання дітей та молоді, національно-патріотичне виховання має на меті формування національно-патріотичної свідомості, а саме особистісної ідентифікації зі своєю нацією, віри в духовні сили та майбутнє країни, волі та праці на користь народу, усвідомлення моральних та культурних цінностей, знання історії, звичаїв, обрядів, символіки як всієї країни, так і її регіонального різноманіття. Основні положення концепції національно-патріотичного виховання у виховній системі хортингу реалізовані за наступними напрямками. По-перше, це виховання патріотизму. Одним із основних аспектів виховання в молоді особистісних якостей у системі хортингу вважається саме патріотизм людини. Відповідно до таких поглядів, хортинг виводить патріотизм на рівень головної національної цінності. В процесі навчання і тренування педагоги хортингу доводять учням, що патріотизм є вищою формою прояву духовності. У патріотично налаштованого спортсмена завжди з'явиться сила волі і бажання перемогти, навіть у складній ситуації і надмірному навантаженні. Патріотизм у цьому сенсі являє собою моральний фундамент особистісного самовиховання, суспільної і державної розбудови, використання впливових важелів національної виховної ідеї хортингу.